І той інструмент, про який я тобі розказую, це окрема фінансова система, яка не залежить від держави, яка не залежить від банків, яка не залежить від кордонів. Неважливо, де ти живеш, що ти робиш, це все не залежить. Це паралельна фінансова система, яку збудувала одна розумна людина. І люди, які в ній знаходяться, вони стали іншими, вони стали забезпеченими, вони стали вільними людьми взагалі від банків, від кордонів, від держав і так далі. І я про це розказую. Там за посиланням в профілі перейди. Там ти попадеш на телеграм-канал, де більше інформації про це. Якщо тобі буде незрозуміло, пиши мені напряму, є мої контакти, і я тобі розкажу вже конкретно, що треба робити, що починати, куди бігти і взагалі які вигоди ти можеш отримати. Але я думаю, що ти мене більше не побачиш. А якщо підпишешся, будеш зростати день за днем, маленькими кроками, але